Ангеліна, ти знаєш, що почали святкувати 19 листопада 2014 року? Ти знаєш, зараз як в школі на уроки історії. Так, не знаю. А я пам'ятаю, як приходив у нас гость, який розказував про історію, і ми сиділи тако. Так. Зали цієї інформації. 19 листопада 2014 році вперше в ООН відсвяткували День жінок-підприємців. І це прекрасно, тому що жінки також прагнуть керувати і створювати свій бізнес, і якось реалізовуватися. І саме Україна підтримала цю ініціативу вже у 2016 році. Це стало можливим завдяки допомозі Міжнародної амбасади жінок-підприємців. Метою свята є збільшення підприємниць, жінок, їхніх можливостей, і все ж таки, щоб вони змогли реалізуватися усюди, де тільки захотіли. Мені аж захотілося одразу поговорити про це, тому сьогодні ми запросили до нас гостя. Це Наталія Ковалько, медіаторка, адвокатка, бізнес-тренер. Нам ще сказали, що вчена, тобто науковець. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні День жінок-підприємців. Хотілося б вперше на спочатку дізнатися, яка роль сучасної жінки саме у бізнесі. Знаєте, мені здається, що наразі говорити про те, от у нас так класно сталося, що наша країна все ж таки підхопила тенденцію до гендерної рівності. Угу. Сьогодні у нас дуже багато жінок, вони є підприємцями, особливо, якщо ми говоримо про малий бізнес, і, звичайно, вже йдемо до середнього, великого бізнесу, і вже наразі не виникає ніякого питання у людей, там, як ти так можеш бути мамою, займатися тим, і ще бути підприємницею. Це нормально. Головне, щоб вміти організувати свій час, так, тому що дійсно жінка-підприємець, як на мене, на сьогодні, це людина, яка повинна бути мультифункціональна. Mm-hmm. Знаєте, вона має бути гарно виглядати, так, якось намагатися. Якщо є діти, то бути гарною мамою, якось або встигати, бути креативною, бути стресостійкою, тому що стільки багато викликів, так, постійно потрібно щось реагувати. Особливо ті жінки-підприємці, які мають дітей, які наразі в онлайні перебувають, так, вони повинні бути постійно в такому, знаєте, зібраності, щоб тут встигати Zoom перевірити, і ще встигати покерувати, і ще встигати якось собою зайнятися, і бути в цьому русі постійно, в динаміці, для того, щоб дійсно, ну, скажімо, себе задовольняти, задовольняти інтереси, заробляти кошти і якось бути такому. Я зараз подумав, що кожна жінка – це Юлій Цезар. Робить одразу троє речей. Слухайте, мені подобається його думка. Все ж таки, сказав те, що так давно хотілося почути, що жінки, вони ого-го. Ні, ну, подивіться, якщо чоловік, ну, так, чесно, так, вони якось, як казала Маргарет Тетчер, якщо ви хочете щось спитати, так, спитайте у чоловіка. Якщо ви хочете, щоб щось було зроблено, спитайте у жінки. Там. Тому що у чоловіки, ну, ми не нівелюємо, звичайно, роль, але загалом це про якісь там глобальні аспекти, політи нам на Марс, так, якісь стратегічні. Жінка, вона теж цим займається, але плюс будинок, плюс діти, плюс виглядати, плюс ввечері ще там польку-бабочку станцювати, щоб всі були задоволені. Тобто потрібно бути постійно, і ще ж, звичайно, є якась соціальна сфера, так, потрібно розвивати, постійно вчитися, постійно досконалюватися. Тим паче, якщо ми говоримо про підприємництво в нашій країні, ти маєш бути постійно обізнаний, що відбувається, так, які там закони нові, що відбувається в суспільстві, як прилаштуватися, яким чином от наразі в пандемію реагувати, так, щоб бути все ж таки, щоб тебе не вимкнуло, так, щоб ти залишався в тому потоці, тому що дуже багато, бачите, бізнес і вони пішли просто. Uh-huh. І теж жінки були задіяні, тому що жінки задіяні, так якось сталося, більше в сфері послуг, так? І деякі послуги просто, ну, вже не є затребованими. І жінка має адаптуватися, має бути окей. Сьогодні що таке стресостійкість, так? Це здатність бути адаптивними, так? Не постійно бути так стійкими, а адаптивними. І ми намагаємося це робити. А дивіться, цікавий момент, що з 2016 року от Україна підтримала цю ідею. А до того часу, до 2016 року, чи було також популярно серед жінок, що вони цікавилися підприємством, що вони намагалися бути на якихось посадових таких місцях, але у них це не виходило? Чи дійсно от ви прослідковували, що цей закон, наприклад, допоміг? І зараз більше жінок реалізовуються в плані своїх ідей? Мені здається, що взагалі такі зміни законодавчі, де Україна підтримує, так, приєднується, вони дуже позитивні. Тому що, незважаючи на те, що, можливо, не всі відчувають якусь там гендерну нерівність, якісь моменти, але воно є, так? І от така, якби, вже кореляція законодавства і дійсно дійсності, що відбувається, вона дуже позитивно вплинула. І навіть якщо ми можемо говорити, ну, і тоді були жінки, звичайно, і в політиці ми знаємо, з вами приклади, так, і в підприємництві знаємо. Дуже в нас потужні є підприємства, які очолюються жінками. Ну, так, не будемо рекламувати, але є, так. Але все ж таки, оці моменти, вони, мені здається, допомогли більше чоловікам зрозуміти, що жінки, вони все ж таки, от, гендерні ролі у нас рівні. От
Просто, як мені здається, раніше жінок не вважали, якби так, ну, серйозно не сприймали. До них могли дослухатися, але не допускали, щоб жінка була, наприклад, керівником якоїсь великої компанії. А от потім, як вже я розумію, що у них з'явилася на це змога. Ні, змога була і тоді. Просто сприйняття, ментальність трошки зміниться ж з роками, так? І якщо раніше було, скажімо, ну, так, зашореність більше була така, так, жінка, вона, як вона може встигати? Ну, якщо вона вдома, і тут ще, якщо вона може керувати, якимось займатися там, ще якось виглядати, то от такі кроки нашої держави, вони все ж таки, мені здається, більше допомогли, перше, чоловікам все ж таки, ну, зрозуміти, що окей, а по-друге, жінкам сказати, що я можу. Ага. Я можу не тільки займатися там сім'єю, там чоловіком, собою, там, а я можу ще плюс до того зробити і кар'єру, там постійно самодосконалюватись, робити якісь кроки, подорожувати сама, не завжди з сім'єю, тобто якось розвивати себе, тут займатися, наприклад, кулінарією, тут бути кращим економістом. Тобто такі от кроки, вони допомогли, мені здається, самим жінкам. Тому що є чоловіки, знаєте, якщо щось хочеться, просто робиш, так? Жінка 315 разів подумає, щоб зробити краще. Тому що нібито все окей, але давайте ще трошечки дороблю щось, так? Нібито я вже, ну, суперзірка, але ще мені потрібна маленька тут зірочка десь тут, і я почну сіяти. А чоловіки, зазвичай, вони не сумніваються, так якось в природі. То такі от, мені здається, моменти вони повинні бути. І дуже ще класна штука така, знаєте, сестринство, яка наразі є в Україні, коли жінки підтримують жінок. Коли от є рухи різні, коли жінка може звернутися, де їй скажуть, іде повчитися, так? Десь допоможуть. Є певні такі об'єднання жінок, які допомагають один одній. І в нас, мені здається, у жінок така, якщо є конкуренція, не така позитивна конкуренція. Ми не вбиваємо одразу конкурента, ми намагаємося з ним домовитися. І от якраз я хочу сказати на прикладі своєї професії. Я займаюся, крім того, ще адвокатом, вченим, медіатором. Це така професія, це незалежний, нейтральний посередник у вирішенні спорів, конфліктів. Якраз на цьому тижні насталася така визначна подія в Україні. Нарешті з 13-ї спроби прийняли закон України про медіацію. Тобто ми вже на сьогодні маємо можливість змінити взагалі парадигму вирішення спорів, конфліктів в Україні дійсно на іншому рівні. І от якраз, якщо подивитися на нашу професію, то цій професії в Україні, ну, приблизно 20 років. Не знаєте? Я не знаю, що це. Я хотів би, щоб пояснили вам. Ви між собою маєте якийсь конфлікт або спір, або потенційний. У нас з вами є, от скільки тут, два яблуки, так? Нехай так. Одне. Що робити? Ви хочете разом це яблуко? Так поділити його навпіл. Ангеліна хоче ціле, вона не любить. Я не і можу ви її хочете ціле. А я теж хочу і шоколад. Хочу зараз. І ми тоді намагаємося, що робить медіатор, він намагається віднайти таке рішення. Оп! Бачите? Think about. Так це все медіатор виходить. Ось. Тобто, і медіатор, для того, щоб ви не побилися, для того, щоб ви дійсно розказали, що ми можете хочете з такою штучкою, бачите, зелененько. А Ангеліна просто хоче їсти, а вам естетично хочеться, щоб воно було таке. Отже, медіатор компроміси допомагає не лише компроміси, а й консенсус. Що, чим відрізняється компроміс, чи це ви чимось поступаєтесь. Ага. А в консенсусі ви генеруєте якесь нове рішення. Нове, зовсім нове. Можливо, ви, Ангеліна каже, слухай, я дійсно, а там було ще щось, так? Ага. То я з'їм краще це, тому що мені хотілося б більше це. Просто я не знала, що воно там є. А ви скажете, що мені не принципово, оце яблуко я б хотів тільки поставити, коли я сфотографую, я віддам тобі з'їсти. А це ви займаєтеся цими питаннями, ну, в бізнесі чи в бізнесі? Житті? І в житті. Я займаюся саме бізнес-медіацією, тобто допомагаю бізнесу, коли в них є конфлікти і коли можуть бути. Так, наприклад, ви хочете зробити бізнес. Але розумієте, що щось там, можливо, Ангеліна приховує. І не можете їй сказати напряму. Або хотіли би. Або, наприклад, навпаки. Так? І тоді ви приходите, і ми розказуєте мені, як то вас виглядає, і як ви хотіли би. І ми вже тоді за допомогою певних прийомів, тих, якими володіємо як професіонали, намагаємося це покласти на бумагу, показати вам дійсно, що ви хотіли сказати, як воно виглядає, тому що що як у нас. Ми думаємо, що всі один одного розуміють. А насправді люди чують тільки те, що їм говорять. Всі інші люди що додумують, так? У мене виникає запитання. Дуже часто, коли є якийсь спільний бізнес із кимось, коли виникають якісь певні суперечки, бізнес закривається. Ми розуміємо, що це податки, це робочі місця, це в цілому якісь там, можливо, будівлі, вони
не мають орендатора, тобто хтось не заробляє. Тобто дуже багато хто втрачає від цього. Як ви допомагаєте зробити так, поділити бізнес, чи, можливо, направити на правильне русло тих людей, які хочуть закриватися? Дуже класне запитання. Дивіться, насправді, коли виникає якийсь конфлікт, люди в емоціях, вони демонструють тільки позицію. Я хочу закрити, зачинити бізнес, і мене не цікавить взагалі твоя позиція. Це позиція. Але під цією позицією завжди є якісь інтереси, потреба. Чому саме зараз хочу закрити? Чому саме в такий спосіб? Можливо, когось там хтось хворіє. Можливо, хтось хоче переїхати в іншу країну. Можливо, якісь є обставини, там, пов'язані з сімейним. І коли ми розбираємо, чому саме зараз, чому саме в такий спосіб, ми доходимо до того, що, можливо, потрібно закрити. Але, наприклад, виплатити якусь компенсацію, можливо, виокремити частину, залишити партнера, щоб він працював сам. Тобто ми допомагаємо, крім того, що, скажімо, вирішити проблему, яку вирішують самі сторони, щоб сторони залишились у стосунках, в гарних стосунках, щоб репутація сторін не страждала. Тому що, ви ж бачите, в нас кожен день якийсь скандал. Так? Якщо б люди в нас все ж таки розширювали, я сподіваюся, це буде вже наразі, ці кордони мислення, то перед тим, як дещо віщати, так, або писати там, в Фейсбуці, в Лінкедині, в Інстаграмі, він такий, все там пририває, вони б зупинилися і поговорили. Усе поговорити, це нібито легко, так, як ми з вами, а з іншого боку складно. Людина, коли в емоціях, вона хоче тільки нападати, так, і, а інша, яка думає, що нападає, що тут включається рептильний мозок, вона біжить або теж нападає. Найкращий захист – це атака. Розумієте, от, на жаль, так сприймається. Ми б хотіли по-іншому, щоб найкращий захист був все ж таки спілкування. Якась кореляція взаємних потреб і інтересів задля напрацювання взаємної стратегії. Ви знаєте, ви досить цікаво підняли тему. Ось, ну для нас це взагалі щось нове. Почали говорити про підприємці, а так, тут... Так, це ж про підприємництво. Так, так, так. Це те, якраз чим займаємося. Чому я сказала про медіацію? Тому що 20 років медіації, якщо подивитися, то приблизно десь 80%, навіть більше, це жінки, які ще тоді почали думати, що оце суд – це тільки початок конфлікту. Навіть якщо суперрішення – це початок. А чоловіки тільки наразі підтягуються до нас і щось там вчаться. Я знаю, чому це так, чому жінки. Тому що у вас є право. Практика, у вас є діти, а там треба компроміс. Ні, чому? Ну всі ж є діти. Просто жінки, вони такі більше. Ви більше просто виховуєте, ніж. Ні, ми гнучки просто. Хай буде так. Жінки за те, що все ж таки, ну давайте подумаємо, який є різні інші варіанти. Ми ж мультизадачні, так? Ми бачимо, що нам тут не їде, тут двері зачинені, ну, потрібно вийти. Давайте пошукаємо вікно. Знаєте, я дуже хочу, щоб ми знайшли змогу і ви знайдете можливість, щоб ми детальніше наступного разу при зустрічі саме розібрали цю тему, можливо, на якихось конкретних прикладах. Це було б дуже круто. Але зараз хочеться повернутися до саме нашого дня, жінки, підприємництво, і поговорити, чим зараз найпопулярнішим напрямом займаються які жінки. Що вони обирають? Особливо зараз в період пандемії, коли дуже багато роботи онлайн. Можливо, ви могли б детальніше розказати? Ну, те, що я сказала, мені видається, так скажімо, я не можу сказати за всю країну, що все ж таки жінки вибирають, перше, це послуги, так, сфера послуг. Ну, що може бути? Там різні там, моменти, пов'язані з тренінговою діяльністю, так, різні, скажімо, аспекти, які пов'язані, скажімо, салони, так, це супер, ні, ну чого? Потім відкриваються спортивні зали, такі невеличкі, не такі, які направлені на те, щоб, наприклад, стретчинг, все інше таке. З іншого боку, ми можемо сказати про те, що жінки деякі, які ну, залишилися вдома, так, або вдома з дітьми, вони почали щось виробляти. Ми можемо сказати про такі власні невеличкі кондитерські, які почалися, так, якісь крафтові продукти, якісь хліб пекують. Дуже багато зараз є замовлення, якщо ви подивитеся в інстаграмі хліб на замовлення, або щось інше, або почали робити якусь таку продукцію, знаєте, крафтову, якісь там еко-сумочки, які зараз дуже полюбляє, знаєте, ці підлітки. Тобто все ж таки теж починається, це ми про малий так, бізнес. Що стосується, наприклад, навіть середнього, жінки наразі дуже теж представлені в нас в IT-індустрії. Це просто не дуже помітно, але жінки креативні. І якраз команди, які в собі поєднують і жінок і чоловіків, вони генерують найкрутіші рішення. Тому жінки можна побачити, жінка вона може і програмувати, і робити якісь інші речі. І це окей. Тоді виникає запитання. Хто ж тоді ваш конкурент? А хто ж наш конкурент? У нас, якщо би... Якщо ви мультизадачні, якщо ви можете знайти рішення... У нас немає конкурентів. Якщо б так всі розуміють, у нас є
партнери. Кожен з нас може бути партнером один одному. Якщо дійсно конкуренція – це класна штука, знаєте, де в спорті, так? Угу. Класно, в спорті конкуренція. Якщо ми говоримо про підприємництво, це теж класна конкуренція. Але не коли ми хочемо вбити партнера, зробити йому якийсь чорний піар або зробити так, щоб не працював, а ми дивимося, що він робить, і робимо своє краще. Тобто ми орієнтуємося задля росту. Угу. Оце от позитивна конкуренція. А от в моменті саме в конкуренції жінки, які от розпочинають, можливо, тільки підприємство, і зараз дивляться на телеекранів, вони розуміють, що ой, страшна конкуренція, ой, а я в цьому недосвідчена. А можливо, ви, як людина вже з досвідом, могли б порадити, на що звертати увагу, або, можливо, свою історію, як ви боролися з цими переживаннями, куди звернутися? Ну, по-перше, мені здається, знаєте, потрібно, якщо щось хочеш робити, почати робити. А, найголовніше. Тому що у жінок дійсно таке є. Я просто про себе наразі, може, не у всіх жінок. Хочеться щось зробити, але видається недостатньо ще досвіду, що має 4 освіти, ще 5 має мути. Ну, щось ще не знаю, потрібно ще спитати. І презентація, ну, не ідеальна, ще дороблю. Так? І це може бути роками, так? Просто потрібно дійсно, ну, підготуватися, звичайно, знати якісь там основи менеджменту, так? Знати якось розбиратися, там фінансова якась грамотність повинна бути. Але все одно, якщо є якась ідея, класна ідея, є покликання, є таке бажання і натхнення, потрібно почати робити. Угу. Просто я кажу, що багато просто сидять і не роблять, тому що видається, що ну, можна ще ну, почекати. А знаєте, ідеї класні, вони ж так десь хтось почує і зробить те ж саме, коли є гроші. Потрібно шукати гроші, якщо, наприклад, в тебе є можливість і бажання, але їх немає, так? Ти можеш зробити команди. Дуже класні зараз акселератори є, де і так у жінки представлені зі своїми ідеями, де їх вчать, яким чином зробити саме бізнес з цієї ідеї. Тому що таке ідея? Якщо немає команди, якщо немає в тебе розуміння, як її паркувати, так, припаркувати, так, то вона залишається ідеєю. Я хотіла бути, ну, окей. Тобто потрібно просто повірити в себе, навіть якщо в тебе ніхто не вірить, але знайдеться зазвичай одна людина, яка скаже: поїхали, я допоможу. І не боятися робити помилки. Всі ми вчимося, правда? Ну, не вийшла з цим бізнесом, вийди з іншим. Бо до того, як дійти до чогось великого, ми знаємо стільки таких прикладів, скільки було провалів, так? Історії ну, неуспіху. А люди все одно якось роблять. Тобто потрібно не боятися робити помилки. А якщо є покликання, є дійсно в тебе часто натхнення це робити і звичайно, підготуватися мінімально хоча б. Орієнтуватися на якусь законодавчу базу, зрозуміти, скільки тобі потрібно грошей, де ти можеш її взяти, так? Може в тебе є якась щось там, якісь ну, свої, а можна когось ну, попросити навіть, так? Можна якийсь маленький кредит взяти, але почати це робити, підготувавшись і дійсно розуміти, що таке підприємницька діяльність. Це ризикова діяльність, так? Яка направлена завжди, вона пов'язана з ризиком. Тобто ми не можемо гарантувати собі, коли ми починаємо підприємницьку діяльність, що в нас супер все вийде, одразу ми станемо, все в нас. Ні. Ми повинні розуміти і чесно щоб собі сказати, що окей, може все й вийде, але може і не вийти. І тут, коли не вийде, можна поемоціонувати, можна навіть, скажімо, поплакати, так можна зробити, можна емоцію цю віддати, встати і сказати: окей, підемо в інший шлях, підемо по-іншому. Я хочу ще дати вам невеличку задачку, щоб ви сказали свою суб'єктивну думку. Уявляємо собі підприємство, де є два керівники. Два чоловіки, дві жінки, чоловік і жінка. Яке буде, на вашу думку, найкраще функціонувати? Так, з таких два чи п'ять? Він має три варіанти. Три варіанти, коли два керівники. Це чоловіки, два керівники, або жінки, або от пара, чоловік і жінка. Дякую, колего, за вашу... Дякую. Працюємо в тандемі. Супер. Дивіться, ну все, тут не можна так сказати, що поганий тандем чоловік-чоловік, жінка-жінка, все залежить одно від людей, так? Але, всі професіонали, абсолютно всі, от суб'єктивна але, думка. Але, як на мене, знаєте, ми рівні, чоловіки і жінки, але ми різні, ми не можемо сказати, що ми однакові. І в кожного з нас є свої, скажімо, сторони сильні і слабкі. І мені видається, от якраз цей, оце така, знаєте, поєднання чоловічого і жіночого, в компаніях, в управлінні, коли там перше CEO, наприклад, там або власник – це чоловік, а поруч з ним жінка, воно дає максимально ефективні результати. Ну, це вже так перевірено, скажімо так, і на Фейсбуці, і на інших компаніях, коли поруч з чоловіком – жінка, або поруч з жінкою – чоловік. Тобто, мені здається, такий тандем найкращий. Можна підказати, щоб не дивитися, знаєте, в одну сторону. А тут ще такий горизонтик може відкритися, оп, тут ще є інші квадратики, бачите, і треугольнички.
Клас. Чесно, от просто така якась мотивація від вас, заряд, позитив, те, що от потрібно в цей день, особливо для тих, хто розпочинає. Я переконана, що ми з вами ще не раз зустрінемося. І щиро вам дякуємо за те, що знайшли час. Дякую. Я хотів би сказати в словах, які нам сказала сьогодні Наталія, це звучало: «Гей, чемпіоне, у тебе все вийде!» Ангеліна, давай трішки підсумуємо, що ми сьогодні дізналися. Давайте разом з вами, дійсно. По-перше, жінки, підприємниці – це зараз круто, модно і реально. Так. Розпочинати… Не боятися. Тандеми – це прекрасно. І не боятися робити помилок. І пам'ятайте, що є нова професія, скажіть, будь ласка. Медіатор. Медіатор – це люди, які вирішать ваші проблеми у бізнесі, в сім'ї. Допоможуть, щоб ви їх вирішили. О, не вирішать за вас, а допоможуть вам. Дякую, що ви мені допомогли. Ангеліна, що можна зробити буквально за 3 хвилини, скажи мені. За 3 хвилини запостити сторіз, випити чаю і сказати усім привіт. Так, тому зараз ми поки що пофотографуємо з нашою сьогоднішньою гостею, це Наталія Ковалько. Дякуємо, що ви були разом з нами, а ми поки... А ми ще раз дякуємо за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо підписатись на канал, поставити вподобайку і написати коментар. Так, і ми надалі будемо дивувати вас цікавим та якісним контентом. Не перемикайтеся, будьте на нашому YouTube-каналі «Правда тут».